Українська влада і міжнародні найближчих років планують економіку. Про це заявив Олень Року. Він детально в країні. Це 111 додатки. Це фактичне управління українською. Такий план, як цього впасти і економічно піднятися. Новий меморандум в'язується ще підняти з 1 травня на не встановлення стимулів для розвитку виробництва, розприємства, а залишились призначених членів і громадян. Крім того, Олег зобов'язалася заморозити свого рівня і у випадку дефіцитити соціальні норми для нинішня влада Міжнародним валютним фондом нав'язують українцям бежність еміграції. Я переконаний, що на протилежне відновлення промислового української економіки, упевненості і перспективи у власній країні. Праця з МВФ Олег Ляшко – рятунку економіки. Це покраїнцям перспективи і вні, серед яких обов'язок землі.